Перещепинській громаді перепало 15 тонн гуманітарної допомоги. Борошно видавали найбільш незахищеним – внутрішньопереміщеним особам, людям з інвалідністю, багатодітним сім'ям та самотнім пенсіонерам. 25 кілограм борошна. Та це мені вистачить, знаєте, на скільки? На рік. Видавали по одному мішку на родину. Зробили виключення лише для багатодітних родин. Вони отримали вдвічі більше. Для сім'ї це дуже плюс такий. Не купляти, і дітям буде якісь пиріжки чи тортики спекти. Всього у Перещепинській громаді роздали борошно 500 родин. Це відчутна допомога для людей, яким особливо важко у скрутні часи. Наша громада отримала 15 тонн борошна якісного, і у нас зараз є дійсно така можливість підтримувати наші соціально незахищені верстви населення. Зерно надали фермери-благодійники. Державна продовольчо-зернова корпорація переробила його на борошно, яке розділили по різних регіонах України. Дніпропетровщина отримала 250 тонн. Його і розповсюдили по трьох районах області. Підприємство отримало зерно від донора і переробило його на муку. 10 тисяч мішків по 25 кілограм, 250 тонн муки отримали громади Кам'янського, Дніпровського та Новомосковського районів.